Ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Євдокія Коноваленко у рідному Кролевці – людина шанована. Член Національної спілки майстрів України. У свої 85 дає ладу і на городі, і в господарстві. Дбайливі руки Євдокії Андріївни створюють для онука весільний рушник. Швидкість у майстрині вже не та, що у молодості. Та головне інше – жага до творчості і бажання вкласти в цю особливу річ добро. Тітки мої у Червоному ранку ткали, полотно таке ткали. Ну, а я там 7 років була чи 6 років була, гляділа в їх хлопчика. А було, як тільки бросять вони станок, ну, пойду там чи поряд, ой-го, вони ж полотно таке маленьке відчуть. Я її зараз сідаю за... Тітка вийде, кричить на мене, ну куди ти, Дуся, куди ти сідаєш? Ти ж ниток нарвеш ще. Де ні, може й не нарву. І ото я сідаю і потроху так. От я ще з самого малку навчилась так. Човником кидати, а їх же човник. Не так же, як у нас це були поганялки. А там ручком. Сюди кинув човник, назад кинув човник, сюди кинув човник, сюди. Ой, учеників скільки я навчила. Ой. І он десь і фотографії є з учениками. Учеників багато, бо я 42 роки проробила на одному місці. От я люблю цю роботу. І вже в цьому вже 85 років, наче б казалося, що та, що там ти, баба, там будеш. От, а як я ж його люблю. Кролевеччина – край, оповитий добром і красою. Наче магнітом сюди тягне тих, хто бажає насолодитися неймовірними краєвидами річок Сейму і Десни. Та в першу чергу сюди їдуть за іншим, аби на власні очі побачити неповторний витвір українського мистецтва, що зробив Поліський край всесвітньо відомим. Кролевецький рушник – народний феномен, секрет популярності якого намагаються розгадати й досі. На білому тлі – червоний узор. Оригінальну колористику пов'язують із природно-етнографічними особливостями краю. А у декоруванні дослідники вбачають зв'язок із традиціями трипільської культури. Атрибути кролевецької орнаментики – живі і виразні. Якщо слобожанські мотиви, вони дерево життя, барокове таке, ажурне, вінзелясте, рослинна орнаментика, то тут вже така конкретика, тут така символіка, символи як богиня-берегиня, як вітряки, як пташки, качки. Вони дуже виразно читаються, і це наші обереги, наші регіональні, і ми їми пишаємося, ми хочемо, щоб вони зазвучали на весь світ, щоб нас знали. Дерево життя або дерево роду. У цих символах міцний духовний зв'язок минулого із сучасним. Закликати щастя і добробут в оселю та відвернути лихо. Наші пращури вірили під силу різноманітним живим істотам. Саме тому на рушниках почасти зображували пташок, качок і півників. Кролевецьким рушникам притаманна ритмічність фрагментів у композиціях і симетричність зображення. Ромбічні знаки символізували собою плодючість та щедроти землі. Рушник в житті селянина був головною і майже єдиною окрасою його житла. В селянських хатах він заміняв всі декоративні окраси – килими, картини, шпалери та інше. Яскраві, веселі біло-червоні рушники
не могли не подобатися і не приваблювати ока. На щастя, на долю. Рушник – це і оберег, і молитва, і справжня окраса в домі. Їх вішали над вікнами. Ними обгортали речі і прикрашали червоні кути у домівках. Кілкові, плечові. Окремо був рушник на подарунок, під каравай, і той, яким перев'язували руки нареченим. Взагалі без тканих виробів не обходилось жодне весілля. Не дарма ж рушник – символ шлюбу. Ця подія у житті селянина супроводжувалася не лише великою кількістю їжі та гостей, але й червоно-білих виробів. Родини середньої заможності витрачали на весілля кілька десятків рушників. Його дають сватам на ознаку згоди на шлюб, ним підперізують молоду й дружок, ним прикрашають коня молодого, прапор, коровай, меч та вінок. Повернення до духовних джерел минулого і відданість традиціям. Все це яскраво відображено у літературно-мистецькому фестивалі «Кролевецькі рушники». У садибі Огієвських, де бував великий кобзар, розмістилася жива майстерня ткача. Весільне полотно із біло-червоними візерунками мріяв мати і видатний кобзар, але не судилося. Знаковий для місцевих куточок раз на рік перетворюється на багатолюдний ярмарок. Раз на рік сюди звідусіль з'їжджаються майстри народної творчості, художники, поети і музиканти. Закоханих у вишивку й творчість вперше зібрали 22 роки тому. Все починалося як всеукраїнський захід, та слава про рушниковий край швидко вийшла за межі країни. І фестиваль змінив статус на міжнародний. За два десятки років на фестивалі звучали десятки мов світу. Цього разу серед інших лунає білоруська, польська та естонська. Хор Естонського центру народної культури дарує свою творчість. Знайомить відвідувачів фестивалю із сетоським фольклором. Водночас гості з Піднебесної, білоруси та поляки, цікавляться українськими традиціями. Рушник – ваш символ. Я знаю, ви хочете внести його до переліку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Щодо нас, можу сказати точно, ми будемо підтримувати цю ініціативу і цей символ у Польщі. Скарбниця самобутнього народного мистецтва. Кролевецький музей ткацтва вмістив кількасот експонатів. Найстаріший тканий рушник датується 1839 роком. До того часу, як з'явилася мануфактурна бавовняна нитка, рушник виготовлявся із льону та конопель. Їх на поліській землі тоді вирощували вдосталь. Відтак само ці рослини слугували доступним матеріалом для ткацтва. Щодо кольору, зробити тканину червоною майстриням допомагали звичайні комахи, що жили у листях дубу. Їх збирали у червні і називали червець. Добути фарбу допомагала ще одна рослина – корінь марени. Історія унікального виробу – у розповідях, світлинах і стародавніх експонатах. Наприкінці 19 століття ткацький верстат прикрашав майже кожну кролевецьку оселю. На цих музейних верстатах пилу не знайдеш. Вони і зараз, через багато років, у строю. Майстрині демонструють, як саме утворюється неповторний орнамент.
Заправляється нитка основи в 4 ремізки розсипною технікою. Перша нитка, третя, друга, четверта. Відповідно, уточна нитка, коли полотно, вона пробігає між двома нитками. А узорна – це піднімається одна нитка основи вгору, перебирається орнамент, три нитки знизу. І відповідно утворюється виворіт рушника. Зараз майстриня показує, як перебирається орнамент. Бережно зняв я з верстата основу, людям роботу розніс і роздав. Тож мій спочинок. Теперечки знову, берди направив, нитки наснував. От і роблю я. Застукала ляда, бігає човник від тілі від сіль. Човник і ляда, ткачеві порада. Берди і цівки, ви хлібні і сіль. Одна із перших згадок про ткані вироби датується 1781 роком. І зроблена вона у Кролевицькій книзі у праві ткацького ремесла. Родина Оболонських, Авдіївка, зі своїми 4 синами, записана у ній майстрами кролевицьких тканин і килимів. Оболонські виробляли тканини для оздоблення, а також біло-червоні рушники. З часом ткацьке ремесло і ткані вироби набували все більшої популярності. Архівні дані свідчать, у 1855 році серед ремісників найбільше у місті було саме ткачів, які мали і найбільше учнів. Самобутнє народне мистецтво свій відлік починає із 18 століття. У 19-му вже формується мистецьке обличчя кролевця як центру українського переборного ткацтва. Перші рушники робилися технікою під парки. Це була двостороння техніка. І рушник був двосторонній, лицева сторона з одного і з другого боку. Але сучасні рушники вже виготовляються технікою односторонньою з двома закріплюючими нитками. Колір і форма перебору – те, що відрізняє кролевецький рушник від інших. Та існує ще одна особливість – його неможливо виготовити на запрограмованих верстатах. Якщо взяти, наприклад, богуславське ткацтво, там вже є механічні верстати, де майстриня-ткач ходить і тільки спостерігає, де порвалася ниточка основи, щоб закласти. А тут весь орнамент закладується вручну. І чим більше орнаменту на рушнику, тим довше він виготовляється. Традиція ткацтва у цих тендітних руках. 8 майстринь, носіїв нематеріальної культурної спадщини, передають свій досвід учням. Запросили мене майстром у училище діткам передавати цю професію. Працюю до сьогоднішнього дня. Займаюся художнім ткацтвом, люблю цю роботу. Молоді, талановита у групах навчається, з ними дуже цікаво працювати. На базі старовинних форм ми створюємо нові орнаменти. У Кролевецькому вищому професійному училищі навчається група із 12 майбутніх ткачів. До самобутнього народного мистецтва кролевчан привчають змалечку. У місцевому дитячому садочку вивчають історію кролевецького рушника. Дітей знайомлять із орнаментом, правилами побудови малюнка. Для цього використовують демонстраційний настільний верстат. Любов до мови, культури і традицій рідного краю – головне у вихованні малечі. Вся у білих рушниках, наша хата, ніби птах, мчить вона через віки, дивокрила рушники. Вишивали їх бабуся, вишивали їх матуся. Я теж птаху помагаю, рушничок свій вишиваю. Аби слава про рушниковий край не згасала у віках, кролевчани передають досвід нащадкам. Міжпоколінний зв'язок – від бабусі до онучки, від майстра до учня. Кожна нація вирізняється 3 ознаками – це її мова,
історія і культура. Кролевчани знають і пам'ятають своє коріння, зберігають і відроджують традиції. Унікальний народний промисел, генетична пам'ять народу, кролевецькі рушники. В них любов і воля, і культурологічний код української самобутності.